вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, події тижня. У студії з вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головне. В Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбувається 10-та всеукраїнська проща військових та їхніх родин. У Центрі науки Тернополя змагалися у швидкісному складанні кубика Рубіка. Сьогодні завершився осінній чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні у Зарваниці розпочалась 10-та всеукраїнська проща військовослужбовців та їхніх родин. Триватиме вона впродовж 2 днів. Тема цьогорічного паломництва – «Дякую Богу, якому служу». За словами заступника керівника Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви отця Любомира Яворського, до Зарваниці приїхали більше 2 тисяч військових зі всієї України. Тема цьогорічного паломництва – «Дякую Богу, якому служу». Як зустрічали військових у Марійському духовному центрі, бачила Богдана Сарабун. По дорозі до Марійського духовного центру поблизу села Раковець Теребовлянського району зустрічаємо 4 тернополян. Вони вирушили до Зарваниці пішки. Серед паломників – боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Олег Луцишин. Він служить у зоні бойових дій з 2014 року. У лютому цього року відбув чергову ротацію. Прощі провідуємо ми часто, майже кожного року, і все українське, і стараємося молодіжні, і іменно військові так само. Йдемо ми від 8 вечора, і це ми мусили зупинитися десь на 2 годинки, бо побратим ноги натерто, мусили трохи зупинитися, тому так запізнюємося. Ми молимося за наших побратимів, які зараз є там, які воюють, молимося за наших поглиблих побратимів, які загинули і на війні, і на Майдані. Тобто молимося за рідних, за здоров'я сім'ї, друзів. Після 10-хвилинного відпочинку хлопці вирушають до Зарваниці. Одними з перших на прощу військовослужбовців прибули 25 учнів з Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні. Серед них Дмитро Кошлай, який цьогоріч завершить навчання. Ще будучи дитиною, в мене була мрія, якби стати військовим. Дивився на військову форму, вона мене приваблювала. Ну, і тому обрав цей шлях. За мир в Україні, що за гарне майбутнє і все найкраще, що було для України. Учасники всеукраїнської прощі військовослужбовців збираються біля парафіяльної церкви Пресвятої Трійці. До Зарваниці приїхав військовий з Чорноморська Олександр Веселков. Я брав участь в бойових діях з 14 по 15 рік. Був у місті Павлополь, це біля Маріуполя, ну, неподалік від Маріуполя. Зараз вже демобілізувався, ну, є інвалідом війни 3-ї групи. Молимось зараз за своїх побратимів, за тих, хто загинув, за тих, хто зараз у госпіталях знаходиться, за тих, хто зараз на передку знаходиться. Організатором першої всеукраїнської прощі для військовослужбовців був отець Любомир Яворський. Гасло цьогорічне паломництва – це «Дякую Богу, якому служу». Бо як би не було ювілейне паломництво з 10 років, це є за що нам подякувати. Але найважливіше – це дякувати за дар життя, за сім'ю, за службу, за братерство. Про ці всі речі ми будемо тут, на цьому паломництві, дякувати Богу і просити, щоб якнайшвидше в нас в Україні був повноцінний мир. О 12-й годині біля храму Пресвятої Трійці преосвященний владика Михаїл Колтун зі Львова вітає військовослужбовців. Ми усі зібралися в ім'я Боже, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зараз у парафіяльній церкві проводять подячний молебень перед іконою Божої Матері. Військовослужбовці стоять у дворі. Серед учасників паломництва – матері і дружини загиблих воїнів. У цьогорічного паломництва є 3 символи, каже отець Любомир Яворський. Земля, яка символізує рідний край, вода – символ Божої благодаті, та пшениця, що символізує достаток. Їх у глечиках і військовій касті нестимуть до скульптури Матері Божої. Зараз військовослужбовці урочисто вирушають до скульптури Матері Божої. Під час ходи військові вшановують загиблих воїнів.
колона військовослужбовців зупиняється біля скульптури Матері Божої. О 13-й годині 10-ту всеукраїнську прощу військовослужбовців та їхніх родин оголошують відкритою. Опісля військовослужбовці вітають одне одного, фотографуються і йдуть на обід. Приїхали, перш за все, молитися за мир в Україні, щоб були всі разом і були всі сім'ї разом. Служу я вже 17 років, є офіцером, в зв'язку з тим, що постійно переміщуємося, ну, сім'я також якби військових, дружина теж вирішила стати військовою. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Завершиться 10-та всеукраїнська проща військовослужбовців та їхніх родин завтра, 23 вересня, об 11-й годині. Вдруге у Центрі науки Тернополя відбуваються аматорські змагання зі швидкісного складання кубика Рубіка «Спідкубінг». 43 спортсмени на швидкість складають кубик Рубіка – головоломку, яку винайшов у 1974 році угорський віднахідник Ерне Рубік. Цього разу змагання відбувались у двох дисциплінах – 3 на 3 та 4 на 4. Брати участь у змаганнях могли усі охочі. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники змагань реєструються. Перед стартом змагань зі спідкубінгу розминається на дзеркальному кубику тернополянка Анастасія Ковальчук, яка вже 5 років займається цим спортом. У кожного учасника є 15 секунд, щоб вивчити комбінацію кубика Рубіка перед тим, як почати його складати. Ми беремо правила міжнародної класифікації, це є World Cube Association, тільки ми їх трошки спростили. Наприклад, на тих правилах, на міжнародних змаганнях, в учасників є 5 спроб. Ми зробили 3 спроби для оптимізації часу. Загалом починається все так. Учасник сідає, перед ним ставлять скрамбл. Скрамбл – це ніби замішаний кубик. Але в спеціальній коробці, щоб ніхто до цього не міг бачити, як він замішаний. Далі суддя, тобто я питаю, чи він готовий збирати кубик. Якщо він готовий, ми піднімаємо коробку. Він має 15 секунд, те, щоб ознайомитись з кубиком. Далі він накладає його на спеціальний мат. І ставив руки на спеціальний таймер. Далі я в нього питаю, чи він готовий, чи ні. Якщо позитивна відповідь, то він руки підіймає і починає складати кубик. Як тільки склав кубик, він зупиняє час, кладучи руки на таймер. Якщо в нього було все добре, то зараховується час, який вказаний на таймері. Якщо кубик був недоскладений, то робиться штраф 2 секунди. Цей вид спорту він є досить молодий. Він був заснований лише в 76-му році з винайденням цієї головоломки. І в Україні він майже не розвинутий. Тому ми вирішили його розвивати, заохочувати дітей в ньому розвиватися, брати участь не тільки в обласних змаганнях, а все українських, навіть міжнародних. Показати дійсно класні рекорди. Ти готова? Так. 17-річна учасниця змагань Анастасія Ковальчук склала кубик Рубіка за 21 секунду 22 мілісекунди. 3 на 3 він легший через те, що там не треба центрів складати, і там ребра вже є складені. А в 4 на 4 більших кубиках треба центри скласти, ребра, а потім вже основний етап. В руках у 10-річного Владислава Деньки кубик Рубіка 3 на 3. Хлопець мав 3 спроби, його найкращий час – 1 хвилина 3 секунди. Цей вид спорту, тому що колись я дуже хотів скласти кубік Рубік, але мені ніколи не вийшло. Потім мене друг чуть-чуть навчив складати, далі я подивився ютубі, як це зробити, і подумав, чому б не складати його швидше, і швидше, і швидше. Далі я почав займатися, потім пішов в табір по цьому, і так я дійшов до результату хвилина 52 секунди. Аматорські змагання швидкісного складання кубик Рубіка триватимуть 2 дні. Переможців нагородять завтра о 16-й годині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Минулого року у змаганнях взяли участь 15 осіб. Найшвидший час – 14 секунд, каже організатор змагань Дмитро Дем'яненко. Сьогодні у Тернополі завершився чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. О 13-й годині нагородили переможців у кожній із 5 категорій. Зазначу, стартував чемпіонат вчора на центральному стадіоні міста. У ньому взяли участь 16 команд, загалом 200 учасників. Дівчата та юнаки віком від 8 до 17 років змагались у бігу на 100, 400, 1500 метрів. На відкритті змагань був Богдан Буденчук. На Тернопільському міському стадіоні відбулось відкриття чемпіонату області з легкої атлетики.
Традиційно в осінній період, в вересні місяці, ми проводимо чемпіонат області серед команди США по трьох групах. Це 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 і молодші. Ці змагання у нас є відбірковими для участі в чемпіонаті України, який відбудеться 29-30 вересня в місті Дніпро. Приїхало по попередніх заявках 16 команд, це всі райони і дві школи міста Тернополя, обласна ТСЧ освіти і обласна ТСЧ літніх видів спорту, які мають відділення легкоатлетики. Сьогодні в нас програма 100 метрів, 400, 1500 на штовхання ядра і вже відбувся змагання зметання списа. Надіємося на високі результати і надіємося, що на чемпіонаті України діти, які сьогодні виступлять гідно, будуть представляти і гідно Тернопільську область. Спортсменка Сніжана Лаврик виступає у складі команди Козівської гімназії імені Володимира Гарети «Біжий дистанцію 100 метрів». Неважко було змагатися, суперники такі і сильні є, і є такі не дуже. Увага! У віковій категорії дівчата 2003-2004 років народження змагається спортсменка з Тернополя Тетяна Талейко. Дистанцію 100 метрів пробігла за 14 секунд. Тренуюсь я десь років два. В принципі, все добре, просто залежить від того, як часто ти тренуєшся, чи кожен день це, як все проходить, який тренер. Чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл триватиме два дні. Переможців нагородять завтра о 13-й годині. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини. Понад 250 жителів села Іване Пусте Борщівського району почали скаржитись на самопочуття після того, як місцеве господарство покропило поля. Підвищити тариф за проїзд у тролейбусах Тернополя запропонував керівник «Тернопільелектротрансу». У Теребовлянській громаді промаркували новий веломаршрут. Надзвичайна комісія Борщівської райдержадміністрації, яка розглядала випадок із отруєнням жителів села Іване Пусте Борщівського району, прийняла рішення призупинити кроплення полів хімікатами на території села, повідомила голова цієї комісії, голова Борщівської райдержадміністрації Людмила Юськів. Зазначу, 250 жителів села Іване Пусте звернулися 21 вересня цього року у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. Люди стали скаржитись на самопочуття після того, як місцеве господарство почало кропити поля. Це майдан біля амбулаторії села Іване Пусте. Люди зібралися там о 9 ранку. Дитині стало погано, її тошнить постійно. Відколи кроплять, перший раз кропили, то вона взагалі лежала три дні з діареєю, її нудило, так само і я. Всі хворі, всі перехворіли. От внучка дивиться, яка бліда, як його. Не зимують поля. І тако, якщо літак літає, зразу через дві години чути запах. Каже, ізоляція, говорить, яка ізоляція, так. Кромп, а то не ізоляція, а то пахти цим. І от мене батьки перестаріли. Дуже все за 80 років і зараз хворі, що мені нам робити. Симптоми отруєння у жителів Іване Пусте діагностував сімейний лікар амбулаторії Володимир Буляк. Біля 250, оцей список, бачите? Це що ми іще йдуть. Симптоми отруєння. Блювота, рвота, головна підвищення температури, де в кого пронос, отако, всі ознаки отруєння. Більшість людей причину знають, догадуються, що це після того, що кропили сонячник. Сільський голова Іване Пусте Василь Гаврилюк розповів, що аграрії повідомили про кроплення полів увечері напередодні викиду хімікатів. 17 числа до мене приїхали з Кернелесеї фірми, які обробляють, які на полях посіяли соняшник, значить, що будуть обробляти соняшник. Це приїхав наш Кислевський з агрономом. Під вечір це десь була година 6-7 і вручили мені папір, що будуть кропити соняшник на протязі з 18 по 22 включно. Я запитав, чим, і дали мені бумагу, що будуть кропити ураган. Ну і там написано прийняти десь якісь міри. Ну що я практично не міг цього щось на протязі ночі щось зробити.
живемо тут, дихати немає чим. От дивіться, от це поле, от тут кроплять, а тут зразу вже живуть люди. Розвертаються літаки прямо над будинками, над садами. Навіть не виключають тріла. Кроплять зразу, от як кропив, там так і розвернувся в селі, де над самою хатою розвертається літак. Ганна Василенко, Андрій Бодак. Новини. Обласному управлінні Держпродспоживслужби новинам розповіли, підприємство обробляло угіддя з порушеннями. При здійсненні вказаних обробок виявлено ряд порушень, зокрема встановлено, що керівництво «Агрополіс» порушило процедуру повідомлення органів місцевого самоврядування та населення. Сільського голову про обробку полів було повідомлено напередодні ввечері. Хоча, згідно нормативних документів, мало би бути повідомлено не пізніше, як за 2 дні до проведення цих робіт. Літак розвертався дуже близько до села або навіть над житловими будинками, що також є значним порушенням. Наші спеціалісти здійснили відбір взірців ґрунту, також рослин. На залишкову кількість пестициду, яким здійснювалася авіаційна обробка в полів. Також відбір цих проб відібрано в межах кілометрової зони навколо крайнього населеного пункту, ну, тобто, які найближче до цей. Результатів немає, будуть відомі через 24 години, ну, така технологія проведення досліджень. Агроном підприємства «Агрополіс» Віктор Кислевський телефоном сказав, та як курсували літаки з хімікатом, зафіксував GPS-пристрій. А сам він особисто не бачив, щоб літаки були над селом. За словами Кислевського, вчасно попередили про кроплення й голову сільської ради. Згідно, ми маємо повідомити за 3-2 дні до кроплення. Ми норму чітко витримали 3 дні. І в нас є на телефоні, коли ми вручили йому повідомлення, ми знали, що таке може бути. Ми, крім того, ще повідомлення вручили йому інструкції від препарату, яким ми будемо кропити повністю, щоб він собі міг там ознайомитися. Бо ми мали вже перед тим такі випадки, що ми давали повідомлення навіть і за тиждень часу, але їх ніхто ніколи не реєстрував. І вони щезали просто. Кажуть, Держпродспоживслужби, що вони літали надто близько до житлових будинків. Ну як близько до будинків? Є GPS, який фіксував, де він летів. Ну я з ним не літав. Я не бачу, щоб він летів над село. Як повідомив речник поліції Тернопільщини Сергій Крета, інформації до реєстру досудових розслідувань не вносили. Правоохоронці, зокрема, чекають результатів експертизи Держпродспоживслужби. Підвищити тариф за проїзд у тролейбусах обласного центру пропонує директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх. Мінімальну вартість, за його словами, має бути 6 гривень. Офіційну пропозицію про підвищення вартості проїзду Андрій Мастюх направив голові Тернопільської міської ради 14 вересня. За словами керівника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, розглядає пропозицію спеціальна комісія. Коли буде прийнято рішення, поки що невідомо, каже Мар'яна Зварич. Що стало причиною необхідності підняття вартості, дивіться у сюжеті Богдани Сарабун. Ми зараз знаходимося у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Тут є 54 тролейбуси, які їздять за 7 маршрутами, та 4 автобуси, які мають маршрут 1А. За словами директора підприємства Андрія Мастюха, не вистачає 20 мільйонів гривень, аби підприємство продовжило свою роботу. Тому вони пропонують підняти проїзд у тролейбусах від 6 гривень. За словами директора «Тернопільелектротрансу» Андрія Мастюха, на сьогодні підприємство боргує постачальникам технічних матеріалів для тролейбусів майже 2 мільйони гривень, а податковій службі – близько 4. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» працює 390 осіб. На заробітну плату для них, за словами Андрія Мастюха, щомісяця підприємство витрачає 4 мільйони гривень з нарахуваннями. Наразі Тернопільська міська рада виділила 6 мільйонів гривень, які підприємство спрямувало на погашення заборгованості місячної заробітної плати працівникам. Сьогодні їм нарахували ці кошти, каже директор «Тернопільелектротрансу». Ми змушені піднімати тариф, принаймні тариф виживання ставити. Ми не говоримо про те, що в цих цифрах, які ми пропонуємо, це є закладена інвестиційна складова чи ще щось. Жодної копійки інвестиційної складової там немає. Це є питання утримання наших працівників, питання утримання підприємства і своєчасного оплати за енергоносії.
від 6 гривень. То 6 копійкам, 6,20 – це в нас є на сьогоднішній день, це є тариф виживання. В нас всі маршрути на сьогоднішній день збиткові. 70% коштів, які ми готівкою збираємо, ми відправляємо на утримання електроенергії. 1 700 000 – 1 800 000, при тому, що от збираємо коштів біля 2 200 – 2 700. Це тролейбус, який їздить 11-м маршрутом. Ми поспілкувалися з кондуктором Наталією Буцік, аби дізнатися, скільки людей за день перевозить тролейбус і скільки з них розраховуються готівкою. Так, прийшла сьогодні зарплата. Я пропоную електронні карточки, ці, ці, щоб для тернополян карточки, підняти на гривню більше. І більше нам, скільки було б доплати. Ну, так порахувати, туди коли 800-700 тисяч ми в місяць губимо. В одному тролі від 1,5 до 2 тисяч людей ми перевозимо в великому спареному тролейбусі. Саме більше то є пільговики і платні пасажири, таке готівка. Готівка в нас йде. Так. Скільки приблизно людей, які розплачуються електронною? Десь так приблизно до 400. 300-400 оплачують. Також ми запитали тернополян, які їздять тролейбусами, як вони ставляться до можливого підняття тарифів. Кожен день користуюсь тролейбусом, навчаюсь в університеті, тому змушена їхати ним. Мені здається, це абсурд. Чесно, здається абсурд того, що ви бачите, наші тролейбуси не кожні там є, звичайно, нові, але переважна більшість – це зовсім погані умови для людей. Як я відношуся до того, що буду піднімати ціни, звичайно, що негативно. Тому що якби наша держава, влада дбала про людей, піднімала одночасно зарплати, піднімала одночасно мінімальні зарплату, пенсію, тоді інше питання. А так я дуже негативно до цього ставлюся. На даний час, думаю, таке, як є, більшого вже не треба піднімати. Багато. Багато ви готові платити такі гроші? Ні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, зараз вартість проїзду у тролейбусах міста з карткою тернополянина чи електронним проїзним квитком становить 3 гривні, без них – 4. Востаннє тариф на проїзд у тролейбусах підняли 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді для пасажирів, які не виготовили соціальної картки тернополянина чи не придбали електронний квиток, ціна за проїзд зросла з 3 гривень до 4. Судове слухання справи щодо стягнення сім'ї Гуйван отриманої соціальної допомоги перенесли на 12.30 17 жовтня. Клопотання про перенесення подав новий адвокат відповідачки Христини Гуйван, який вступив в обов'язки сьогодні для того, щоб ознайомитись зі справою. Сьогодні ми з жінкою Кучкою по справі було укладено договір надання правової допомоги. Адвокат Чудопалов Юрій Юрійович, Тернопіль, Майдан Волі, 457, в відповідності до договору надання правової допомоги і ордера представляє інтереси відповідачки в даній справі. Ці документи готові надати суду, і в мене є клопотання, ваша честь. Подайте спочатку документи, задовольнити клопотання представника відповідачки Гуйван, адвоката Чудопалова, відкласти судове засідання на 17 жовтня 2018 року на 12 годину 30 хвилин. Судове засідання оголошую закінчено. Я поміняла адвоката. У мене раніше зі мною працював Роман Дмитрович Бахір. Це мені держава його надала, державна безоплатна правова допомога була. Тепер мені добрі люди допомогли, скажімо так, знайшла іншого адвоката, Чудопалов Юрій Юрійович, обласний адвокат. От, і в зв'язку з тим перенесено слухання справи. Час для того потрібен адвокату, щоб вивчити, розібратися конкретно в справі, тому що матеріалів багато є, і є над чим працювати. Сторона позивача, юрист Ірина Вонсяк, давати коментарі відмовилась. Зазначу, з квітня цього року у Буча чи управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільники Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу. 17 серпня наші кореспонденти робили про це матеріал. Тоді заступник начальника Бучацького управління праці та соціального захисту населення Людмила Гавткович повідомила, що допомога неправомірна через те, що жінка не вказала у документах про допомогу наявність будинку. На цих кадрах ви бачите, як виглядає ця нерухомість. Коридор тут взагалі.
Так, за словами Людмили Гавткович, сім'я Гуйван має повернути кошти, які їм нарахували впродовж 3 років. А це 91 210 гривень. Такої суми повернути в нас немає звідки. От наша сім'я складається, от я, чоловік мій, він сестричка-інвалід дитинства з першої групи і двоє донечок з другокласниці. Мій чоловік – опікун, доглядає за сестричкою. В нього складає його місячна зарплата 30 гривень. Кожного місяця, відповідно, стаж йде. Я вчитель початкових класів і сестричка моя отримує 2 пенсії, але ті пенсії виключно витрачаються суто на неї, інколи навіть і не вистачає. За їхніми словами, я скрила житловий будинок. Один в наявності. У мене один є, а ще за їхніми словами, по сусідству в мене є житловий будинок. Ну, всі вже бачили, який це будинок. Хата вона в розваленому стані, в аварійному, там жодних комунікацій не підведено. Коли я подавала документи, я наголосила про своє майно, все я розказала, задекларувала, сказала, що є такий будинок. Працівниця соціального захисту, не знаю, по якій причині, сказала, записуйте тільки той будинок, житлову площу, в якому ви проживаєте на даний час сім'єю. Також ми звернулись за коментарем до начальника обласного управління соціального захисту населення Вадима Боярського. Він повідомив, що ознайомиться зі справою і в понеділок прокоментує ситуацію. Двоє волонтерів та троє працівників Теребовлянського туристичного центру сьогодні влаштували велосипедну мандрівку, під час якої маркували новий маломаршрут. Його протяжність 13 кілометрів. Проходить він через туристичні місця Теребовлі та околиці. Екскурсійний тур цим маршрутом розрахований на 3 години. Ним можуть їздити туристи і місцеві жителі. Виїжджаємо з туристичного інформаційного центру і рухаємося по центральній дорозі містечка. Тут перша зупинка нашої веломандрівки. Ми проїхали приблизно 500 метрів від туристичного інформаційного центру і зупинилися біля собору Петра і Павла, збудованого в 1928 році. А з якого року? Славіком. Зустрічаємося перед віадуком. Окоплює в такі пам'ятки, як Римо-католицький костел, який ми бачимо ззаді нас, чи в церкви в Теребовлі, це найстарша церква Святого Миколая. Тоді виїжджаємо за межі міста, їдемо до крутезного віадуку 9-арочного. Також він пролягає через різні джерела, де чиста джерельна вода, де люди можуть собі її попити. Далі їдемо через село Плепанівка, мальовниче село, звідки проглядається вся Теребовля і на окружні села. І тоді відправляємося до Підгорянського монастиря. Тобто за межами міста ми можемо... Далі їдемо попри колію. По дорозі маркуємо дерева і телеграфні стовби. Долучився до акції місцевий вчитель Роман Васильчик. Я побачив пост у Фейсбуці і вирішив також приїхати, оскільки це моє рідне місто. І для того, щоб місто розвивалося, потрібно допомагати молодим людям, оскільки коли я був в їхньому віці, такого в нас не було. Ще одна точка маршруту – Плебанівський віадук. За словами директора туристичного інформаційного центру Степана Зелінського, його побудували в 1896 році. Допомагає маркувати веломаршрут директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худей. Це мене цікавить, це мені цікаво, тому що так само, як попередній мій говорив, в дитинстві цього всього не було, а зараз, коли бачиш, хочеш прилучитися, хочеш зробити, щоб було краще, щоб моїм дітям, моїм внукам було весело, було класно, і вони гордилися тим, що вони живуть в такому славному княжому місті Теребовлі. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Крім цього маршруту, працівники туристичного центру склали ще 2 протяжністю 35 кілометрів кожен. Маркуватимуть їх згодом. Вони будуть проходити по всіх 25 селах Теребовлянської громади. Зазначу, минулого місяця Теребовлянська об'єднана територіальна громада виграла грант та отримала 20 велосипедів, які здаватимуть в оренду. Таким чином розвиватимуть велотуризм та велоінфраструктуру міста, повідомив директор туристичного інформаційного центру Теребовлі Степан Зелінський. Такими був цей тиждень очима наших журналістів. На все добре.